Наймасштабніша дерусифікація в історії Києва почалась. У столиці перейменували близько сотні вулиць, бульварів та проспектів, названих на честь російських та радянських постатей. Тепер вони носитимуть імена українських активістів, науковців, культурних діячів та героїв нинішньої війни за незалежність. Ми не випадково стоїмо на цьому столичному перехресті. Тут, де русифікують, одразу дві вулиці. До прикладу, ось ця маршала Конєва буде названа ім'ям козацького отамана Саміла Кішки. Ну, а цей жовтий будинок по вулиці російського інженера-академіка Вільямса перейменують на честь українського географа Степана Рудницького. Голосували охочі у застосунку «Київ цифровий» і за 4 дні набралося аж 6,5 мільйонів голосів. У планах перейменувати майже 300 київських вулиць, провулків та площ, тож зовсім скоро таких чужинських маркерів, як Московська, Пролетарська чи Льва Толстого, у столиці не залишиться. Столиця, так само, як і інші міста України, зазнала великі процеси. Спочатку деукраїнізації, потім русифікації, а потім і радянізації. І нарешті прийшов час повернути назву вулиць і провулків в Україні правильні, історичні і на честь справжніх героїв і постаті, які на це заслуговують. У більшості випадків думка громадськості збіглася із висновками експертної комісії, тож рішенням Київради вулиця Маршала Якубовського носитиме назву Героїв Маріуполя. Москворецька стане Збруцькою, а Ползунова – Січеславською. З початку повномасштабної війни Велика Британія активно допомагає Україні. Одна із перших надала нам зброю та запровадила проти Росії масштабні санкції. А прем'єра Джонсона президент Володимир Зеленський називає справжнім другом України та залізним союзником. Аби віддячити британцям за їх допомогу, одну із вулиць – ось типовий російський топонім Пітерська – символічно перейменували на Лондонську. Місцеві усіляко за перейменування. Я тільки зараз дізналася, я не знала, що ви перейменували. Ну, мені подобається. Правильно, тому що Лондон – це наші друзі, а Пітер – це вороги. Втім, без прикрих ляпів не обійшлось. Активістів обурило, що в перший пакет з перейменування не потрапила Волгоградська. Вулиця Волгоградська знаходиться недалеко від Протасового яру, який захищав від незаконної забудови Роман Ратушний. Відомий столичний активіст та розвідник загинув у бою під Ізюмом на початку червня. За перейменування вулиці на його честь проголосували майже 30 тисяч українців. Тут жив, він все робив для цього місця, він загинув. У цьому випадку стопудово варто. Зараз ні російських, ні білоруських назв не повинно бути. Роману було 15, коли почалася Революція Гідності. Він був одним із перших її учасників. У ніч проти 30 листопада його разом з іншими студентами побив Беркут. Після Майдану Ратушний став активістом, а з початком повномасштабної війни хлопець вирішив захищати батьківщину. Обороняв Київ, а згодом Сумщину та Харківщину. Причина, чому так сталося, дуже банальна. Це те, що один з профільних департаментів не встиг підготувати рекомендацію. Наразі ми бачимо те, що є політична воля голосувати за це рішення. Єдине, що правда, є затримка і ганебна затримка. Процес перейменування ще не завершений, кажуть у Київраді, і вже взяли це питання під контроль. Департамент суспільних комунікацій готував ці проекти рішень. От вони встигли 100 проєктів рішень підготувати, от вони на сесію і пішли. От, але вони не подумали, що є якісь вулиці пріоритетні, що варто було би в першу чергу взяти там якісь центральні, головні, і плюс обов'язково Ратушного, тому що це те, що, чого вимагала громада міста Києва. Ми обов'язково перейменуємо Волгоградську на Ратушного, обов'язково буде цей проєкт рішення. Я зроблю все, щоб воно було там не в третьому пакеті перейменування, вже на найближчій сесії. Вулиця Гуцульська, проспект Червоної Калини та площа Героїв УПА. Віднині такі назви матимуть столичні артерії. Втім, діяти треба виважено. Позицію прибрати всіх, хто пов'язаний з радянською владою чи Росією, не поділяє києвознавець Михайло Кальницький. Князя Володимира Святославича, хрестителя Росії, руський мір вже активно до себе тягне, і в Москві пам'ятники йому поставили. І що це означає? Що ми маємо відмовитися від князя Володимира? І ми маємо вважати, що це не наша історія? Якщо ми будемо так міркувати, що те, що вони позначили, це вже не наше, ми дуже багато ризикуємо втратити. Головне, щоб в українських топонімічних назвах читалася і давня, і сучасна історія нашої держави, героїзм і щирість українського народу.
Карина Вакарєва, Олексій Шматов, Максим Чеблін. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».